вислухали, пророк Єремія пояснює нам велику різницю між тими рішеннями, які натхнені людською волею, і рішеннями, які натхнені Богом. Наша власна воля, хоча вона іноді може створювати враження прогресу, насправді стає крокуванням назад. А посуваємося вперед тоді, коли крокуємо разом з Богом. В цьому сенсі Бог ніколи не є консервативним, ніколи не є лише традиційною цінністю, а радше справжнім прогресом і нашим справжнім майбутнім. Бог веде нас до нових речей, тих, які прекрасніші і приємніші на смак, ніж найкращі речі, коли-небудь створені людиною. В Євангелії Ісус допомагає нам додати один аспект до пояснення Єремії. Перш за все, Ісус відповідає своїм спокусникам, тобто тим, хто просить у Нього про знак, щоб довести, що Він зцілює силою Божою, а не магією Вельзевула, що здорової людської логіки достатньо, щоб зрозуміти, що зцілення одержимого було здійснене силою Божою. Адже для диявола було б абсолютно немислимо знищити власне творіння, диявольську одержимість людини. Це приводить нас до висновку, що по ділах ми пізнаємо духів. По ділах багатьох святих чоловіків і жінок, які належать до церкви, ми розпізнаємо присутність Бога в їхньому житті. Зі святості їхнього життя ми пізнаємо правду про Бога, який присутній у них. Тому можна сказати, що знаки минулого, тобто знаки, підтверджені традицією, вказують нам шлях у майбутнє. Який ми можемо зробити висновок? Це те, щоб не хотіти догоджати нашим друзям, близьким чи далеким, і навіть нашим колегам, єпископам, українським чи німецьким, американським чи російським. Істина полягає не в тому, щоб догоджати людям, а в ділах, котрі провадять нас до справжнього майбутнього. Але в той самий час необхідно, щоб кожного разу, коли ми хочемо донести до інших правду, яку ми пізнали, ми використовували принаймні три основні інструменти. Перший інструмент – це молитва. Тобто перед тим, як говорити, перед тим, як навчати, перед тим, як когось поправляти, мені потрібно помолитися. Другий інструмент – це смирення. Тобто не показувати, наскільки я добрий, це не є важливим, а навпаки – воно шкодить Євангелію. Мені потрібно бути простим і скромним, щоб бути більш переконливим. Третій інструмент – це мудрість в спілкуванні. Один журналіст якось сказав мені: «Я використовую ті самі слова в одному значенні, а ти використовуєш їх в іншому». Іноді існує прірва між нами та іншими, між нашою культурою та культурою нашого співрозмовника. Наша місія нелегка, тому що ми не повинні промовляти до нас, але нести дар Євангелія іншій людині. Це означає, що нам потрібно знайти найефективніші та найрозуміліші слова та методи, щоб дійти до цієї конкретної людини. Особливо останній аспект, який я тут згадав, є дуже вимогливим, дуже складним. Тож нехай сьогоднішня свята меса стане для нас джерелом натхнення, щоб ми могли знаходити ефективні слова один для одного.
слова, натхнені Богом. Амінь.